20 квітня у Тернополі стартує школа волонтерства. Початок занять о 10-й. Агов, тернополяни! А ви готові до потужної хвилі мистецтва? Вже в 8-й у Тернополі відбудеться мистецький фестиваль «Ї». Протягом 3 днів ви матимете можливість поринути у багатогранність сучасного українського мистецтва, а також ознайомитися з культурами інших країн. На вас чекають драйвові музичні перформанси, незвичні літературні тандеми, цікаві поетичні читання, захоплюючі презентації книг, а ще лекторії, оригінальні виставки, мистецькі дискусії та безліч незабутніх емоцій. Не прогав! Фестиваль «Ї» стартує у Тернополі вже 3 травня.